Моє шанування усім прихильникам «Українське радіо Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Нагадаю, що відеоверсію цього та інших ефірів ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Житомирська хвиля». За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим за усі роки незалежності України. Війна диктує свої правила, до яких ми повинні підготуватися вчасно. В Україні російськими військами знищені сотні об'єктів енергетичної інфраструктури. Важко спрогнозувати курс долара та ціну на газ. Але от дровами можна і потрібно запастися уже зараз, бо у лісівників запаси дров є. Про те, як купити дрова легально, скільки це коштує та як правильно подати заявку, будемо зараз говорити із учасником нашого ефіру. Представляю вам його люб'язно, це Сергій Смічик, заступник начальника Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. Пане Сергію, вітаю вас і спасибі, що знайшли час для важливої розмови. Доброго дня. Отже, давайте ми розпочнемо із головного. Ворог знищує наших людей, інфраструктуру, надра і багатства. І ліс теж потерпає від ракетних ударів і від тих пожеж, які, на жаль, є зараз частими у нашій країні. Скажіть, будь ласка, незважаючи на таку важку ситуацію, як лісгоспи готуються до опалювального сезону? Та наскільки передбачено зростання попиту саме на деревинну сировину, яку зможуть люди використовувати для обігріву в осінньо-зимовий період? Ну, хочу зазначити, що державні підприємства області в даному напрямку працюють постійно, не тільки перед настанням опалювального сезону, а й з початку року. У нас поквартально розподілено заготівля, і тому державні підприємства завжди готові забезпечити паливною деревиною як населення, як соцсфери. Завжди йдемо на зустріч, і в будь-яку пору року ми готові. А скажіть, будь ласка, ось станом на зараз, чи відчуваєте ви вже попит серед населення, чи звертаються до вас громадяни, і наскільки цей попит, якщо він збільшується, відрізняється від інших місяців і, можливо, навіть минулого року? Осінньо-зимовий період настає найбільший попит, але ситуація на сьогодні з війною і є небезпека в тому, що буде дефіцит з газом, то місцеве населення вже старається себе забезпечувати дровами паливними завчасно. Але, як правило, це вересень-жовтень місяць попит, звісно, постає більший. І в зимовий період. Але на сьогоднішній день вже велика частина вже закуплено, і люди звертаються, і в обласне управління з заявами, що де купити дрова, то ми всім надаємо роз'яснення, де і як придбати завчасно дровопаливо. Пане Сергію, чи усі лісгоспи області надають таку послугу? І чи є особливості географічного розташування? І, власне, ось ті запаси, чи скрізь вони однакові? Ну, ситуація наступна. В області працює 13 державних лісогосподарських підприємств. Це підпорядковується обласному управлінню, Житомирському обласному управлінню лісового та мисливського господарства, в яких, якщо взяти територіально чи географічно розміщено, є 125 лісництв. Всі лісництва на сьогоднішній день забезпечені інтернет-зв'язком, терміналами, касовими апаратами. Також працюють і прості каси. На сьогоднішній день проблеми в випасті дров паливних для населення немає. На сьогоднішній день вже це питання просто вирішене. Людина, яка хоче придбати дрова паливні, безпосередньо звертається в лісництво, де пише заяву,
З нею підписують договір, складають і безпосередньо. Не треба їхати ні в Лісгос, ні там в райцентр, не шукати там почту, термінал чи якусь касу. Вони безпосередньо розраховуються на місцях. І з цим питань взагалі не існує. Деякі підприємства готові надавати і транспортні послуги з доставкою деревини у двір споживача. А скажіть, будь ласка, цікавить таке запитання. Чи можна це зробити онлайн? Чи все ж потрібно звітати до лісництва або до вашого управління? Чи все ж є певна процедура, що це можна зробити дистанційно, зважаючи на теперішні умови воєнного стану? Над даним питанням допрацьовуємо, вже можна так сказати. Uh-huh. Держлісагентство розробило таку функцію, буде окремий приватний кабінет кожного підприємства, де можна буде подати онлайн заявку, розрахуватися там карткою чи Приват24 такою послугою. Даже хочемо допрацювати, щоб замовити доставку дровопаливних у двір споживача. Буде окремий кабінет кожного підприємства, де можна буде зробити таку функцію. Дякую вам дуже. Нагадаю, що зараз із нами на зв'язку Сергій Смітчик, заступник начальника Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. І ми говоримо про те, як можна закупити дрова на зиму, зробити це легально, і чому варто про це подбати саме зараз, не чекаючи осінніх і зимових місяців. До вас маю таке ще запитання. Скажіть, будь ласка, якою на даний час є цінова політика, і чи буде вона згодом фіксованою, чи все ж ціна може змінюватись, тому краще зробити запаси на зиму зараз, зважаючи на те, що ціни в нас коливаються і, на жаль, не на користь споживача дуже часто? Ну, на сьогоднішній день стараються наші державні підприємства регулювати ціну, тримати такою, як вона є. Якщо взяти на тверду породу на сьогоднішній день для населення там в межах 800-850 гривень, на там м'яку породу та фойну породу це 750-800 гривень. У межах так. В кожному підприємстві десь там 20-30 гривень є різниця в ціні. На підприємстві складає окремо свою калькуляцію, свої обрахунки, свої витрати. Але середня орієнтовно така вартість. А скажіть, будь ласка, а от взагалі по Україні... Ціна, я не думаю, що вона буде рости вгору, але будемо старатися десь утримати в такому золоту середину, щоб для населення, розуміємо, що на сьогоднішній день війна в країні, щоб... Нема таких статків, нема де там певне населення, немає де заробити ці кошти на сьогоднішній день. То постараємося десь врегулювати таку середню ціну, щоб не був значним ріст ціни. Так як знаємо, що попит на осінньо-зимовий період буде рости на дровопалення. Цікавить таке ще запитання: який ліс використовують лісівники для паливних дров, та чи готове обласне управління задовольнити попит, якщо ми говоримо навіть про, можливо, навіть процеси і потреби інших регіонів? Чи може так, що до вас звертаються люди з інших областей, де, можливо, немає такої можливості забезпечити дровами і бути, як то кажуть, підготовленими до осінньо-зимового періоду? Ну, насамперед, ми стараємося забезпечити своє населення в межах області, по територіальних районах. Якщо вже у нас буде там залишок дровопаливних, то ми не маємо нічого проти забезпечити десь інші регіони. Так як і на сьогоднішній день є така проблема, що ми надаємо допомогу і військовим, і іншим областям, і не тільки з дровами паленими, а й лісоматеріалами круглими. Ну, це для ЗСУ і не тільки. То в першу чергу ми забезпечимо жителів області, а надалі будемо бачити по ресурсу. А скажіть, будь ласка, а який ліс іде саме на дрова? Це якісь особливі ділянки? Як ви визначаєте його? Значить, дровами паленими являються це деревина тонкомірна, там від 5 см до 14 см, і якщо там деревина сухостійна, більших діаметрів, наче вона з вадами, чи вона там пошкоджена, чи вона морозобійні і там інші вади. А зазвичай це готується на деревина з рубок догляду, це якщо вже беремо від проріджень, бо це тонкоміри, від вибірково-санітарних рубок, які вже там дерева, які є певні хвороби або пошкоджена
іншими владами. Я правильно вас розумію, що той ліс, який йде на дрова, він, в принципі, може вирізатися? І, тобто ці запаси, вони не шкодять природі і не вирубується якийсь особливий цінний ліс? Ні, це, якщо це вибіркова санітарна рубка, це вибирається тільки пошкодження або хворі від сталі в рості дерева. Здорові насадження ніхто не рубає. А якщо це прорідження, там це може бути і там сироростуче дерево, але воно там вибирається до певної повноти, певних діаметрів. Тобто шкоди ніякої це природи і природі чи лісу не несе. Давайте ще поговоримо про те, що все одно знаходиться категорія громадян, які хочуть зекономити. І так звані чорні лісоруби, які потрапляють до лісу і вирубують собі дерево на майбутні дрова або дошки, або на що завгодно, де забажають і де захочуть. Як боротися із такими людьми? Наскільки частими такі є випадки? Якщо ви їх фіксуєте, то які штрафи мають сплачувати люди? Ну, взагалі, яке покарання за таку самодіяльність? Значить, в області працює 20 рейдових груп. Постійно ведуть охорону лісів від пожеж, від незаконних рубок. Ці рейдові групи оснащені автомобілями, засобами захисту, від спецодягу до тепловізора і до всього. На сьогоднішній день проведено з 1 січня по сьогодні 1029 рейдів, складено 186 протоколів. По незаконних рубках 44 протоколи, це на 238 метрів кубічних деревини, сума, яка склала 1 мільйон 937 тисяч. З даних 18 випадків з незаконних рубок передано у управління внутрішніх справ, де ведеться розслідування. Також 12 випадків передано чи порушено справ прокуратурою області. Так що чорні лісоруби існують, їх навіть немає перешкод, що війна в державі, все рівно є випадки і навіть сьогоднішній день. Давайте ми нагадаємо нашим слухачам і глядачам про те, що у воєнний стан є особливі категорії громадян, які мають право бути у лісі, виконуючи свої функціональні обов'язки професійні, і що бути у лісі просто за власного бажання і потреби, то не є правильним, і це в умовах війни можна розцінювати як злочин. Дійсно, є обмеження на сьогоднішній день. Дозволено, неодноразово піднімалося питання, навіть для збору дикорослих ягід, грибів, лікарської сировини. Місцеве населення піднімає питання. Є певні обмеження, певні райони дозволено збір і перебування в лісі, а по кордоні з Білорусією, там 20-кілометрова смуга, наскільки відомо, що взагалі заборонено перебування мирного населення. Навіть там заборона і заготівля деревини, і взагалі рух будь-яким транспортом. Дякую вам дуже за цю інформацію. Нагадаємо нашим слухачам і глядачам, що із нами на зв'язку був Сергій Смітчик, заступник начальника Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. І ми говорили про те, як легально запастися дровами на зиму. Обов'язково скористайтеся порадами спеціаліста і фахівця. І пам'ятайте, що в країні війна, і не можна бути у лісі за першого вашого ліпшого бажання. Краще звернутися до спеціалістів, аби не нашкодити собі і тримати у безпеці і себе, і природу. Адже ми знаємо про трагічні випадки, коли навіть лісівники, на жаль, стають жертвами тих невидимих загроз, які лишає по собі російський агресор. Пане Сергію, я вам щиро дякую. Бережіть себе і нехай ваші колеги усі будуть живі і здорові, виконуючи обов'язки на благо України. Спасибі вам за цю важливу розмову і до зустрічі в ефірі. Усім нашим слухачам бажаю лише гарних і позитивних новин і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди. На все добре.